Іванка Трамп просувається на політичній арені. Із офіційним візитом донька американського президента прибула до Токіо. Там Іванка виступила на симпозіумі з розширення прав та можливостей жінок. Вона висловила підтримку матерям, які поєднують сім'ю та роботу. А також закликала жінок не замовчувати сексуального насилля. Підтримав Іванку і японський прем'єр Сіндзо Абе. Нагадаю, у нещодавньому рейтингу Forbes Іванка Трамп увійшла до двадцятки найвпливовіших жінок планети.